Вітам в понеділку по-польську. Сонтойчинки спеціальні, які буде доступні цю понеділку. В цих очинках буде мовила тільки по-польську. Діж маємо очинок 9 і пропоную повторити кон'югації часовників. То буде тип А кон'югації, і часовники тієї групи мають такі концовки. Ам, аш, а, ами, аче, айон. Мами такий приклад. Часовник меч. Його кон'югація. Я мам, ти маш, он ма, ми мами, ви маче, вони майо. Альбо часовник читач. Я читам, ти читаш, он чита, ми читами, ви читаче, вони читайо. Добре, це було важко, так? А зараз трохи практики. Тут треба вставити часовник в відповідній формі. Як мислите, яка форма тут є потрібна? Оправна відповідь. Для чого діти так мало читають? То є зрозуміло, бо оглядають програм телевізійний. Форма читають, оглядають. Далее. Отповідь. Для чого повторяємо цей текст два рази? Повторяємо. Далее. Яка форма тут є потрібна? Для часовника меч. То буде так. Чи панство ковальці мають діти? Так. Майон сина і цурке. Форма майон. Наступне. Часовник вітач, особа я. Яка форма тут є потрібна? Форма вітам. Вітам нового гостя. Швітне. Наступне. Мами два часовники. Яка буде відповідь? Чи панство читає вже по-польську? Ні, не читаємо, але оглядаємо ілюстрації. Форми читаю, читаємо, оглядаємо. Далі. Часовник знач. Яка буде відповідь? Еленко, чи знаєш родицю Петрка? Ні, я ще не знам. Форми знаєш, знам. Наступне. Часовник пам'ятач. Яка форма тут є потрібна? Оправна відповідь. Барбаро, чи пам'ятаєш того пана? Так, пам'ятам, то дядик Марії. Форма пам'ятаєш і форма пам'ятам. Добре. Наступне. Мами два часовники. І яка буде відповідь? Чи пан пам'ята їй назвисько? Так, пам'ятам. Називаще Ковальська. Форма пам'ята, пам'ятам і називаще. Далі. Часовник мешкач. І ту потрібна форма мешкайон. Чи Петр і Кася мешкають разом зі своїми родичами? Форма мешкаю. То є все на сьогодні. До наступного понеділку.